Ознакою загрози вибуху побутового газу є різкий запах деодоранту, який змішується з метаном запах газу. Якщо ви відчули стійкий запах деодоранту, необхідно зберігати спокій, негайно вимкнути газові прилади, відкрити вікна та двері і провітрити приміщення, не курити та не користуватись електричними приладами, вийти з приміщення та зателефонувати до служби газу телефони номер 104, 101. Якщо будинок багатоквартирний, Повідомити інших мешканців та не користуючись ліфтом, залишити будівлю. Надайте допомогу в евакуації літнім та важкохворим людям, перевірте сусідні квартири на наявність у них дітей, які тимчасово залишились без нагляду дорослих, та повідомте про це представників служби газу. Відійдіть на безпечну відстань від будинку, на відкритий майданчик або пустир та чекайте подальших інструкцій спеціалістів.